Сьогодні у програмі «Факт» – сесія обласної ради, чого вимагають добровольці. Чернігівводоканал придбав нову техніку. Чи загрожує Ніжинським лісам вершинний короїд? Пленарне засідання 10-ї сесії Чернігівської обласної ради видалося досить гарячим. Палкі дискусії розгорнулися навколо соціальної підтримки воїнів добровольчих формувань. На сьогодні добровольці не мають жодних соціальних гарантій від держави, натомість несуть службу і захищають територіальну цілісність країни. Аби якось виправити ситуацію в області, запровадили програму соціальної підтримки учасників АТО та членів їх сімей. За словами голови облдержадміністрації Валерія Куліча, це перша програма такого спрямування на Чернігівщині. Програму почали розробляти набагато раніше до протоколу засідання, на якому була сума погоджена з вами 5 тисяч гривень. І відповідно, згідно комісії, жодних заперечень по тому, що збільшити цю суму для добровольців не було. Це питання для мене принципове, тому що ніхто добровольцям не питався зменшити з 5 до 3 тисяч гривень цю допомогу. Програма передбачає виплату одноразової матеріальної допомоги у сумі 3 тисячі гривень. Добровольці і громадські діячі вийшли з пропозицією підвищити розмір виплат до 5 тисяч. Депутати підтримали пропозицію. На це з обласного бюджету виділять додатково 90 тисяч гривень. Окрім цього, депутати облради звернулися до голови Верховної Ради України щодо надання статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих формувань, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Загалом на пленарному засіданні було розглянуто більше 60 важливих для громади Чернігівщини питань. Реагування на аварійні ситуації і засмічення каналізаційних мереж стане більш швидким, а саме прочищення – ефективнішим. В цьому працівникам Чернігівського водоканалу допоможе новенька спеціалізована техніка на базі автомобіля італійської компанії «Івеко», на якій встановлено каналопромивний комплекс голландського виробництва. На спеціалізований автомобіль водоканал витратив понад 3,6 мільйони гривень цільових коштів, які в 2017 році надійшли від промислових підприємств Чернігова. Як план за скиди в каналізацію стоків з перевищенням гранично допустимих концентрацій. Ми сьогодні отримали нову техніку, плануємо виконувати оперативні аварійні заявки для того, щоб ускорити процес реагування від населення, коли нам поступають заявки на диспетчерську службу. Второе – это маневренность автомобиля, она может заехать в более труднодоступные места, где стоят, допустим, припарковано много автомобилей, есть проблемы с доступом. Эта же машина очень дает плюс большой для того, чтобы выполнить заявку оперативно. У березні цього року Чернігівводоканал оголосив відкриті торги. В аукціоні, який відбувся у квітні, участь брали два українські підприємства. Згодом з компанією МС Плюс, яка займається виробництвом каналопромивних систем і перемогла в аукціоні за ціною, був підписаний договір на постачання техніки. Такий спеціалізований автомобіль у Чернігові в єдиному екземплярі. Транспорт пристосований до умов міста та оснащений спеціальною установкою для того, аби під тиском промивати затори на каналізаційних мережах, кажуть фахівці. 21 серпня майстер-клас роботи з новим комплексом для спеціалістів Чернігівводоканалу на одній з вулиць Чернігова провели представники компанії-постачальника. З допомогою цієї установки виконується гідродинамічна прочистка каналізації і лівневих стоків. Можна додати плюсом те, що вона маневрена, легка і може поміститися в будь-який двір і прочистити такі засори, для яких потрібна спеціальна техніка, більш мощна, або, будемо говорити, більш застаревша. Щодня до диспетчерської служби водоканалу надходить до 5 заявок щодо аварійних ситуацій, пов'язаних із засміченням каналізаційних мереж. Якщо раніше для їх ліквідації залучали до 5 чоловік, то новий автомобіль дозволяє провести роботи силами двох працівників, а завдяки його маневреності під'їхати можна до будь-якого будинку міста. У Ніжинських лісах дерева здоров'я. Лісничі спільно із науковцями обстежили їх на площі 864 гектари. Карантинних паразитів, до числа яких відносять вершинного короїда, що практично знищує деревину, не виявлено. У цьому році це вже третє подібне обстеження лісу. Попереднє планове дослідження на предмет санітарних заходів провели науковці на площі близько 600 гектарів, повідомляють працівники Ніжинського лісгоспу.
Підрядник, який проводить реконструкцію підземного переходу біля готелю «Україна», дає на цей об'єкт 5-річну гарантію. На сайті міської ради з'явився коментар головного інженера підприємства-виконавця Андрія Шульги, де той детально розповідає про реконструкцію і матеріали, які використовуються на будівництві. Плитка вся у нас згідно проєкту, якісно проходить вхідний контроль, на неї є всі паспорта, сертифікати. Крім 5-річної гарантії, за договором підрядник зобов'язаний виправити виявлені недоліки, якщо такі будуть, або компенсувати місту витрати, пов'язані з усуненням браку та завдані збитки. Така жорстка конкретизація гарантійних зобов'язань в угодах – вимога міського голови Владислава Атрошенка. Цей підхід вже довів свою доцільність, коли підрядник був змушений за свій рахунок відремонтувати ділянку вулиці Шевченка. Напередодні Дня Державного Прапора України у Чернігівському військово-історичному музеї зібралися історики, громадські діячі та прості чернігівці, щоб згадати події початку 90-х років, коли синьо-жовтий стяг прийшов на зміну червоному. Боротьбу за національну символіку взяли на себе просто громадські активісти. От щось таке дуже нагадує нас, нашу революцію гідності. От вони, чотири громадських активіста, які на той не були навіть всі члени руху на той момент. Вони звернулися до міськвиконкому. Ну, по-перше, оголосили 17 жовтня, а якраз 16 жовтня у Києві відбулося голосування. На Красній площі вони встановили намет. І перший пункт – підняти український національний синьо-жовтий прапор над будинком міськради. Хоча синьо-жовті прапори з'явилися у Чернігові разом з відділенням народного руху ще наприкінці 80-х років минулого століття, громадські активісти стикнулися з несподіваною проблемою. За словами істориків, стягів просто не вистачало, адже тоді вони були переважно саморобними. Для того, щоб повісити прапор у міській раді, його довелося позичити у рухівців. 29 серпня 1991 року якраз група Чернігів, це група депутатів Чернігівської міської ради, якраз добилася того, було прийнято рішення, що в сесійній залі і в президії має бути прапор. 4 вересня 1991 року уже якраз під тиском українських патріотичних сил і прогресивних людей в Чернігівській міській раді, якраз над будівлею Чернігівської міської ради був встановлений український прапор. Спогади, документи та фотографії тих часів громадські активісти оформили у вигляді книги. А от матеріальні артефакти, в тому числі прапори, що пережили події 90-х, зберігати поки що ніде. Для них, як каже Сергій Соломаха, створять музей у приміщенні народного руху на вулиці Мазепи. Далі у програмі «Факт». Єдина родина України у Тернополі. Враження учасників. В день пам'яті загиблих правоохоронців згадали тих, хто одного разу не повернувся з роботи. Якою буде погода на День Незалежності? Чернігівська делегація взяла участь в акції «Єдина родина України», яка проходила у Тернополі у минулі вихідні. Представники громадських організацій волонтерського центру поділилися своїми враженнями з журналістами на брифінгу в облдержадміністрації. Кажуть, чернігівська делегація була не тільки найбільшою – 10 учасників, а й організованішою. Родини, які приїхали туди, вже не ті родини були, які, а приїхали як дійсно до своїх родичів. Такі заходи треба проводити. Учасники акції розповіли, що імена наших земляків, які загинули, захищаючи Україну, викарбовані на плитах в каплиці пантеоні героям АТО у селі Лішня Кременецького району. Будуть відспівуватися в церкві воїнів АТО навіть на той час, коли вже нас не буде, а церква стоятиме і імена хлопців будуть викарбовані. Я вважаю, що побратимам це буде приємно, і родині це буде приємно. І якось так, знаєте, на душі стало тепліше, що, як кажуть, за героїв молитов забагато не буває. Крім вражень про зустрічі, нові знайомства привезли і подарунки від дітей і дорослих, каже Раїса Шанська. Ці малюнки, книжки активістки використовуватимуть під час проведення патріотичних заходів у школах. Сподобалася делегаткам і сама атмосфера заходу. Особисто мені було дуже приємно, що я
була в україномовному оточенні, що люди всі без винятку говорили нашою рідною, гарною, співучою українською мовою. І це було так зворушливо, і дітки, і старі люди. Учасники брифінгу зазначили, що не в усіх регіонах активісти відчувають підтримку влади і громади. Приміром, делегати з Кропивницького добиралися до Тернополя самотужки. В Чернігові відношення влади і суспільства, мені здається, краще, ніж в інших містах. В нашій області ж нема, от у нас в Чернігові нема жодної родини, яка не отримала земельну ділянку. Що робиться в інших областях, це просто жах. Скільки люди говорять про те, що у них болить, а ми вже говоримо тільки про позитив. Тернопільська область перейняла естафету від Чернігівщини, яка вперше провела такий масштабний захід рік тому. В наступному році це буде Харків, а в 2019-му патріотична акція проходитиме у Дніпропетровську. Професія поліцейського завжди пов'язана з ризиком, тож обирають її лише люди, які готові захищати до останнього і віддавати своє життя заради інших. Щороку наприкінці серпня родини загиблих правоохоронців та їхні колеги вшановують пам'ять тих, хто одного разу не повернувся з роботи додому. Чернігівські родини загиблих правоохоронців зустрілись 21 серпня у конференц-залі Головного управління Національної поліції. В настоящее время наша, наверное, задача, самая основная, стоит в том, чтобы организовать работу так, чтобы вы могли, вернее, остальные половинки и родители спокойно спать дома и знать, чтобы, что их дети вернутся живыми и здоровыми со службы домой. Потому что никому не секрет, что сейчас в зоне проведения антитеррористической операции, даже в мирное время, получаются разные моменты, которые могут трагически закончиться. Наприкінці червня у Маріуполі на базі роти спецпризначення Чернігів стався вибух. На щастя, усі залишились живі. Була у нас теж надзвичайна ситуація, коли з неправильним обращенням з оружием у нас произошел взрыв, и пострадало 7 сотрудников, которые, вроде бы, казалось бы, в мирном Мариуполе в нынешнее время получить ранение, 3 человека с тяжкими ранениями и 4 было средней тяжести. До 54 імен, викарбованих на стелі, додалися імена ще 13 колег. Загалом 67 правоохоронців Чернігівщини загинуло під час виконання службових обов'язків. До меморіалу загиблим співробітникам органів внутрішніх справ небайдужі чернігівці поклали квіти. Згодом сім'ї загиблих приєдналися до поминальної панахиди, яку відправили у Вознесенській церкві Свято-Троїцького монастиря. Визначено рукописи переможці обласного конкурсу серед місцевих авторів. На першому етапі з 24 поданих обрали 11. На другому етапі анонімно визначали пріоритетність їх випуску. Друкувати рукописи будуть за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки розвитку інформаційної та видавничої сфер Чернігівщини. Книги безкоштовно передадуть до бібліотек, навчальних та культурних закладів області, а їхні електронні копії розмістять на офіційному вебсайті облдержадміністрації, інформує Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Чернігівської облдержадміністрації. День Незалежності України чернігівці святкуватимуть з дощем та прохолодою. За даними синоптиків, напередодні та у день свята очікується падіння температури до 13-17 градусів тепла. В день йтимуть короткочасні дощі, місцями гроза. Тож на святкування варто прихопити із собою парасольки. А вже з 25 серпня температура повітря сягне позначки 18 градусів тепла, а короткочасні опади припиняться. Остаточно спекотна погода повернеться вже на вихідних. Синоптики передбачають 24-26 градусів тепла.
22 серпня у Чернігові. Пленарне засідання 10-ї сесії Чернігівської обласної ради виявилося гарячим. Програма соціальної підтримки добровольців викликала жваву дискусію в залі. Програму почали розробляти набагато раніше до протоколу засідання, на якому була сума погоджена з вами 5 тисяч гривень. І відповідно, згідно комісії, жодних заперечень по тому, що збільшити цю суму для добровольців не було. Чернігівводоканал придбав нову спеціалізовану техніку на базі автомобіля, на який встановлено каналопромивний комплекс. Ми сьогодні отримали нову техніку, плануємо виконувати оперативні аварійні заявки. Напередодні Дня прапору у Чернігові згадували події початку 90-х років, коли синьо-жовтий стяг прийшов на зміну червоному. Група депутатів Чернігівської міської ради якраз добилася того, було прийнято рішення, що в сесійній залі і в президії має бути прапор. Представники чернігівської делегації, яка взяла участь в акції «Єдина родина України» у Тернополі, поділилися враженнями на брифінгу в облдержадміністрації. Родини, які приїхали туди, вже не ті родини були, які, а приїхали як дійсно до своїх родичів. Щороку наприкінці серпня пам'ять загиблих правоохоронців вшановують колеги та рідні. Наша, наверное, задача, саме основна, стоїть в тому, щоб організувати роботу так, щоб ви могли, остальні половинки і родителі спокійно спати вдома і знати, що їх діти повернуться живими і здоровими зі служби домой. День Незалежності чернігівці відзначатимуть з дощем і прохолодою, кажуть синоптики.